Майже половина українців, яких утримували в російських слідчих ізоляторах, зазнали тортур, зокрема й сексуального насильства. Про це йдеться у звіті Міжнародної фондації із захисту прав людини Global Rights Compliance, де проаналізовано 320 випадків затримання в Херсоні у більш ніж 35 ізоляторах. Принаймні 43% опитаних назвали звичним насильство російськими окупантами ув'язнених чоловіків та жінок. Зґвалтування Кати використовували як політичну та воєнну тактику. У Херсонській області правоохоронці задокументували щонайменше 60 таких випадків. Так, 30-річний уродженець Дагестану, молодший сержант 94-го полку оперативного призначення Росгвардії, неодноразово гвалтував місцеву жительку. Залякуючи груповим насильством, змушував її до сексу. Не зважав ані на скарги, ані на погане самопочуття. Інший російський військовий, 49-річний Олександр Рубанов з Карачаєво-Черкеської Республіки Росії, на півроку оселився у будинку місцевої жительки та систематично її гвалтував. А ще з Херсона, як і інших окупованих населених пунктів України, рашисти вивозили дітей. Депортацію загарбники називали оздоровленням, евакуацією з небезпечних територій, потребою надати медичну допомогу. Проте суті це не змінювали. Юних українців просто викрадали. За оцінками платформи «Діти війни», наразі примусово переміщено понад 19,5 тисяч неповнолітніх. Повернути додому на кінець серпня 2023-го вдалося лише 161 дитину. Ще один типовий для рашистів злочин – мародерство. Окупанти гребли все – від парфумів та білизни до прикрас та побутової техніки. Пральні машинки та унітази з осель українців стали уособленням ницості ворожих військових. Проте мародерять окупанти і в промислових масштабах. Вивозять сільгосптехніку, врожай, забирають медичне обладнання з лікарень і техніку зі шкіл та офісів. І про всі ці злодіяння кремлівських військ не можна мовчати. Докладніше про українців, які наважуються повідомляти про воєнні злочини російських окупантів на тимчасово окупованих територіях і про те, як безпечно, наскільки безпечно це взагалі робити, зараз буду говорити з Іваном, це координатор руху «Жовта стрічка», він на зв'язку зі студією. Іване, вітаю. Вітаю. Отже, спочатку хотів би розпитати вас про чат-бот під назвою «Очі», як він працює, який вже відгук отримав, наскільки він, до речі, ще й захищений та безпечний для використання. Рух «Жовта стрічка» створили чат-бот «Очі», насамперед для того, щоб збирати інформацію про воєнні злочини росіян. Це, так би мовити, статистика, а також база воєнних злочинів росіян, які вони вчинили в окупації. Бо після деокупації, після звільнення певних міст, туди обов'язково в'їжджають не лише військові, але й правозахисні організації, які збираються для міжнародного трибуналу. Саме тому, якщо зафіксувати всі воєнні злочини ще в окупації, щоб їх було значно більше, а також полегшити правоохоронним організаціям цей збір і верифікацію інформації, ми для цього і створили. Скажіть, от ми зараз бачимо, до яких пасток вдаються спецслужби російських окупантів, зокрема ФСБ, вираховують українців-патріотів, учасників і активного спротиву, ну і так би мовити, мирного спротиву, да? Наскільки він зараз можливий. Як з одного боку продовжувати фіксувати воєнні злочини рашистів, а з іншого боку, як убезпечитися під час таких дій? Як правильно оцінювати ту обстановку, в якій ти знаходишся? Ми навчаємо наших активістів базових, можна сказати так, рекомендацій по кібергігієні, кібербезпеці. Як правильно, наприклад, підписувати себе в месенджерах, як безпечно передавати певну інформацію. І сама структура чат-боту дозволяє тобі бути одночасно і анонімним, а також передавати конкретну інформацію, яка буде стосуватися конкретного виду воєнного злочину росіян. А також за потреби, щоб полегшити цим правоохоронним організаціям, надалі вказати будь-які контакти свідків або інформацію про свідків, які зможуть потім підтвердити цей воєнний злочин. Але в той же час окупаційна влада, як ми бачимо, намагається
придушити будь-які осередки спротиву, в той же час говорячи, що це абсолютно русські города, тут нету сопротивлення. Парадокс, дійсно, вони відчувають цю загрозу, і вони розуміють, що рухи спротиву збирають інформацію про їх злочини. Вони розуміють, що самі правоохоронні органи в Україні мають чи немалу базу воєнних злочин окупаційної влади, колаборантів, зрадників, агентів спецслужб. І це просто їх покарання, це неминуче. Вони це розуміють і тому хочуть максимально запобігти збору цієї інформації, щоб надалі нічого ніхто не зміг доказати і притягнути їх до відповідальності. От якраз про невідворотність покарання для російських окупантів хотілося б отримати вашу оцінку, що ось така робота і співпраця, наскільки вона важлива в фіксуванні злочинів російських окупантів для майбутніх розглядів у суді. Мається на увазі не тільки українська Феміда, так, не тільки в українських судах, а і міжнародних інстанціях, зокрема міжнародному кримінальному суді. Звісно, наприклад, візьмемо ту інформацію, яка нещодавно надходить до нас в чат-бот, це певні укази окупаційної влади про пошуку патріотично налаштованих людей в певних структурах. Звісно, ми розуміємо, що у нас є скан-копія цього документу, але коли Збройні Сили підійдуть ближче до півострова, окупаційна влада буде знищувати всі документи, всі архіви або вивозити їх до Росії. Це правда, це неминуче. Тому, маючи вже попередні докази їх злочинів, значно легше притягувати їх до відповідальності. Скажіть, а ті території Донецької, Луганської областей і Автономної Республіки Крим, які тимчасово окуповані, але з 2014 року, там, ну, насправді складно уявити зараз масштаби воєнних злочинів, тому що об'єктивно складно їх фіксувати. Чи є звідти повідомлення от якраз з тих територій? Абсолютно вірно. Донецька, Луганська область, звісно, значно гірша ситуація, в тому числі гуманітарна, соціальна ситуація в цих регіонах через наявну терористичну окупаційну владу у ці 9 років окупації. В Криму значно легше, там українці не настільки залякані окупаційною владою і все активніше чинять ненасильницький спротив та передають інформацію про воєнні злочини росіян. Іване, я вам дякую і за вашу роботу, і за цю координацію руху. Ну, а я продовжую.